публічне, велике інтерв'ю, це твоє перше. У мене навіть руки ось так тряслись, я дуже боялась це розповідати. Ви розлучилися. Я дуже довго все обвинила, що я причина того, що він пішов. Чому і коли ти вирішила написати заповіт? Він знущався наді мною, був аб'юзером, бив мене, не давав нормального життя. Розлучення – це як ПТСР. Ментальне здоров'я як ти підтримуєш? У мене зараз абсолютно депресивний стан. У мене стався викидень. У мене знайшли пухлину. Така історія, уявляєш, Маш? Чесно, ні. Це страшна історія. Вся в брендах Селін, Прада, на ній стільки бабла висить. Як вона може займатися зборами? Я витрачаю менше. Я продала свій Каєн, я робила коктейлі Молотова. Інші блогери недостатньо транслюють у війну зараз. Саме час поговорити про твої поїздки на Донеччину та Харківщину. Я з наступної поїздки можу не повернутися. Всім привіт, я Маша Єфросиніна, і сьогодні екзамен на відвертість здає блогерка Олена Мандзюк. У мене таке співпадіння, привіт, минулого тижня була Лєра Мандзюк. Мабуть, що це одне з найперших запитань, які тобі ставлять публічно. Мені ні. Напевно, чи ви сестри? Скоріше за все, її це питання найчастіше ставлять. Ага. Я була на її стендапі тиждень назад, у нас в місті. Угу. І так цікаво, стендап розпочинався, і ведучий каже, кому не розповідаю, що приїжджає Лєра Мандзюк, мені всі кажуть, це та блогерка з Хмельницького. Ну, типу, ось такий якийсь круговорот. А тебе не питають? Тож ти популярніша виходить. Я не знаю, хто популярніший. Мені Лєра подобається, слідкую, дивлюся, да. Це класно. Перед розмовою я хочу подякувати КВЦ «Парковий» за те, що маю змогу говорити про найінтимніші і найболючіші речі в студії, де ніхто не заважає. І навіть якщо тривога, ми можемо спуститися в безпечне бомбосховище і там продовжити. Але її не буде, я сподіваюся, бо нам тут дуже добре. У мене взагалі, знаєш, виходить, що дві категорії гостей. Всі абсолютно публічні люди, але одні або друзі, і це важко, або геть незнайомі люди, з якими я знайомлюся за 5 хвилин, як з тобою, до того, як сісти в кадр, і це теж важко, тому що ти відкриваєш для себе людину вже під час розмови. Тож, я сподіваюся на відвертість, хоча бачила, що інтерв'ю ти не даєш, є одне в мережі, ти сказала, що подрузі ти його дала. Тобто ми навіть можемо сказати, що таке публічне, велике інтерв'ю – це твоє перше. Перше, так, це перше. Менше з тим, а я теж почну з відвертості, ми запросили тебе, тому що по всіх опитуваннях, що робили ми, ти одна з найбільш очікуваних і бажаних гостей інтерв'ю. Як думаєш сама, чому? Раніше я розуміла, чому не запрошують, так? Угу. Чому, наприклад, не так цікаво, або хтось просто не хотів чути незручних відповідей. Угу. У мене не така історія, знаєш, наприклад, якщо це блогери, це завжди якийсь хайп, якийсь скандал, якісь такі історії. У мене мій блог складається зовсім з іншого. Але ж скандалів тобі нормально вистачить. Їх кілька, але ж вони потужні. Але вони інші, скажімо так. Ти маєш на увазі їх соціальний контекст? Так. Угу. А про хайп ти говориш, це все інтриги, розлучення, зради? Так, завжди це цікаво дивитися, завжди цікаво, що відбувається в іншій сім'ї. Завжди класно, не класно, але іншим цікаво бачити цю брудну білизну, але для мене це не цікаво, наприклад. Мені би не хотілося ходити по інтерв'ю і розповідати про свого колишнього чоловіка якісь історії, часом вигадані, перебільшені. Так, всім було би цікавіше набагато почути, що він там знущався наді мною, був аб'юзером, бив мене, або там не давав нормального життя. Але ж такого не було, розумієш? Просто моя позиція заключається в тому, що публічно можна і отак сказати. Він не був аб'юзером, був прекрасною людиною, але є причини. Ну, ти, звісно, розумієш, що я про це буду питати, але почнемо з бліца, щоб познайомитися трошки і налаштуватися на чесну розмову. Сьогодні я перевіряю новини кожних 10 хвилин. Ого, це майже завжди. Я постійно, в мене оповіщення вімкнені на телефоні, мені важливо.
Що важливо? Постійно слідкувати за ситуацією всією. Сьогодні достатньо багато вже наративу про те, що часте переглядання новин розбалансує, мовляв, вже заважає жити, діяти і робити щось корисне. Погоджуюсь. Я погоджуюсь, але все одно я повинна бути в курсі, я слідкую. Звісно, коли я зайнята якоюсь роботою, справою, я не тримаю телефон панічно там і гортаю. Але як тільки телефон потрапляє мені у руки, я одразу відкриваю новини, тому що мені важливо знати, що зараз конкретно відбувається. Я можу швиденько прогорнути або зосередити свою увагу на найголовнішому. Мені важливо розуміти, як я сьогодні повинна ввести свій блог, якщо вдруг щось трапилося, це буде там неактуально або потрібно зосередити увагу на чомусь іншому. Мені важливо бути проінформованою. До війни я не думала, що... Ще розлучусь з чоловіком. Ніколи про це не думала. Я відверто скажу, війна зруйнувала наш шлюб. Мені довелося відмовитись від... Від спокою, від відчуття щастя. Від... таких елементарних речей, як насолода, від багатьох подібних речей. Дивно, що це зовсім ніяк не мечиться з тим інстаграмом, який я переглядаю вже другу добу. Дякую за відверті відповіді. Звичка, набута за півтора роки великої війни. Звичка. Не можу сказати, що це звичка. Вона, можливо, раніше до війни так менш проявлялася, але це щоденна традиція, постійні нагадування кожному в оточенні, хто біля мене, аудиторії, що потрібно разом іти до перемоги завжди. Завжди. Зараз оточення по-іншому реагує на це, ніж минулоріч? По-іншому. По-іншому бачу серед близьких, знайомих, серед аудиторії, але все одно більшість людей тримаються разом. Єдності. Просто інколи, мені здається, потрібно щось нагадати, про щось знову сказати, що давайте об'єднаємось, зараз ось так відбувається, тут потрібно допомогти там бабусям, там діткам, там військовим. Ну, потрібно про це нагадувати, потрібно. Останнє питання в бліці. Продовжу фразу. Коли я думаю про найцінніше в моєму житті, першим на думку приходять... Діти. Звісно, дітки. Так, ні, по-іншому. Зараз їм скільки? Моєму молодшому синочку 4 і старшій донечці 7. Тож вони зовсім були малесенькі, коли почалося вторгнення? Так. Ну... Мені здається, це багато дітей пережили і переживають зараз. Я довго не знала, як їм розповісти про війну і що відбувається, але ми адаптувалися, ну всі адаптовуються, розумієш, всі. Ну довелося все ж таки говорити з ними, пояснювати? Довелося, тому що в садочку чи в школі все одно ж вони там чули про ракети, пролітають, ці тривоги постійно турбують. Але найважче було, коли чоловік вирішив мобілізуватися. Ось тоді стало найважче. Поговорити з ними? Чи... Так, він, на жаль, не пояснив їм до кінця. Мало кому пояснив взагалі. Давай з цього і почнемо. Ви з чоловіком на той момент, коли він вирішив мобілізуватися, 6 або 7 років були разом. Так, 7 майже. Достатньо щасливо, принаймні із того, що ти викладала, розказувала. Народили двох прекрасних дітей з невеликою різницею, ніби все по такій щасливій формулі, коли ти робиш висновки по родині, що не затягують з дітьми, розвиваються, відкривають бізнеси разом, кав'ярні тощо. Як він тобі оголосив про своє рішення йти в добровольці? Дивись, насправді не ніби. Ми дійсно були щасливою сім'єю. Я можу сказати, зараз я постійно обертаюсь в минуле, я розумію, що не можна жити минулим. І це із психологом пропрацьовується абсолютно постійно. Але я обертаюсь назад, і я розумію, що я була дуже щасливою жінкою. У мене була прекрасна сім'я. Я кохала. Мене кохали. Це
як в касті. Кожен день в шлюбі для мене був неймовірним. Чому він вирішив? Наскільки я знаю, в 2014-му він також хотів мобілізуватися, в нього чітка позиція, любить Україну, максимально готовий захищати, тоді його стримали батьки. А в цей раз, коли почалося вже таке повномасштабне вторгнення, про це мова йшла і до цього, що якщо потрібно буде, там, я буду готовий, я піду, але ж ми всі не очікували, що так буде. Але він не військовослужбовець? Ні, він не військовослужбовець, ніколи не служив ніде, але завжди такий був, знаєш, на поготові. Війна почалась, стало страшно, давайте ви поїдете. Ми всі розуміли, що ми залишаємося в Україні всі разом. Я ж одразу включилася в таку волонтерську роботу, поїздки. Він зі мною їздив тоді на Харківщину, в Донецьку область. І десь він собі завжди думав про це, але не ділився, розумієш? Не ділився. Він батькам взагалі сказав за день, як він вже пішов. Тобто батьки навіть не знали. Не знали, що він ось таке рішення прийняв, він готується, вже документи повністю оформлені. А як думаєш, чому не ділився? Вони б його стримували, вони були проти, вони не хотіли. І ти б стримувала. Це єдиний син. Ти ж стримувала? Я спочатку підтримала. Да? Так, він мені... Я дуже пам'ятаю цю розмову. Ми зранку прокинулись і були... Він там інколи ж казав, я хочу... Я можу, я завжди не потрібно, давай зачекаємо, будемо дивитися, як розвиваються ці ситуації. Я пам'ятаю цей ранок, він, напевно, що не завжди закарбується, знаєш, в моєму житті, моїй пам'яті, і прекрасний сонячний ранок, і я так дивлюсь на нього, і я кажу, ти знаєш, я не можу більше тебе тримати, якщо ти вирішив, ти хочеш, я тебе не триматиму. І він навіть не думав. Він ось так за одну секунду каже, я йду. Мені це було дуже боляче чути. Чому? Ну, ми не готові, напевно, до цього. Знаєш, ніколи. Хоча ти знала вже всередині, що він... Мені... Зараз хочу плакати, намагаюся голос, знаєш, свій. Мені здається, я дуже довго себе обвинила, що я причина того, що він пішов. Ну, знаєш, я сказала, якщо ти хочеш, ти можеш піти. А якби я цю розмову, наприклад, не сказала, чи далі би його намагалась тримати, можливо, він би не пішов. Я дуже себе винила в цьому. І плюс думала, можливо, його якось провокували моя волонтерська робота, що я постійно десь їжджу, знаю, щось роблю, там, з військовими, туди-туди. І, можливо, він якось відчував, що він також хоче щось зробити, що він також може, і він хоче захищати свою сім'ю, дітей, дружину, і йому цього не вистачало. Тобто, і зараз в мене такі думки є, що я була, можливо, десь частково тією причиною, чому він добровільно мобілізувався. Ти допускаєш думку, що ти допомогла йому навпаки? Зробити те, що він хотів, і дала йому свободу для того, щоб він чув свій шлях героя. От знаєш, ти так зараз це кажеш, і з цієї сторони я не дивилась. Я... Твої слова іноді, зараз дуже... Іноді просто, коли була моя розмова з моїм чоловіком, він сказав, що я... Півроку тримався і не йшов саме через те, не пів, 4 місяці. Він в червні минулого року пішов, в липні. Що, а ти щось скажеш маніпулятивне, а ти можеш, що я матиму залишитись. А я не хотів, я збирався силами, щоб сказати тобі, поки ти не встигла відкрити рота, що я йду. І я такий тобі вдячний, що ти того рота не відкрила. Ну, я розплакалася, звісно, але він вже так тоді сказав, що в мене не було вибору йому щось. Якось заперечити. Тому спробуй, якщо тобі буде легше, подивитися на це, що чоловік може бути вдячний. Так. Нам дуже з Тимуром важко. Ми розлучаємося кожного разу, як він приходить в відпустку. В перші 3 дні ми розлучаємося, бо то приходить зовсім інша людина. Але ми 20 разом років, і в нас була криза,
коли ми розлучалися на 11-му році шлюбу. І нас зараз це рятує, що ми вже розлучалися. Ви розлучилися на тому самому 7-му році, на самому першому. Так, це також криза, я вже пізніше дізнавалася. Ти можеш розказати, чому і так, що трапилося? Так. Руслан також мобілізувався на початку літа. І для мене, так як для кожної, напевно, жінки, мами, сестри, я не знаю, це виявився величезним стресом, так, не знала, як діяти, куди. Да. Була в дуже пригніченому стані. Ніхто ж не вчить цьому, Лен. Так, потім десь через місяць по тому, можливо, трішки більше, вже трішки не пам'ятаю, я дізналася, що вагітна. І було важко, тому що у мене стався викидень. А ти йому повідомила? Так. І як він зреагував? Важко. Ну, не на те, що я вагітна, а на те, як це все закінчилось. Це все дуже швидко. Ранній термін. Є причина. Мене це ще більше загнало, розумієш? Мене. Є. Причина, як такої причини немає. Це був 8-й тиждень. Мені дуже шкода. Просто це на мене впало, це все в перші місяці. Далі в нас був спільний бізнес, це кав'ярні, воно також впало все на мої плечі. Все, мені нічого не хотілося. І я ні з ким не спілкувалась, повністю закривалась в собі, мені не хотілося нікого бачити, але це ж не все. Восени, перед тим, як я починала приймати рішення про розлучення, у мене ще трапилась така, я думаю, що це все на нервах, все стрес. У мене знайшли пухлину, і мені довелося оперуватись. Давай. Це просто жахливо. Та, у мене отут є шрам на шиї. Так, я бачу. Так, і мені симпатичний. До речі. Довелося порватися двічі. Пухлину, я перепрошую, добре якісно. Все гаразд, слава так, Богу. Все супер. Але розумієш, це все впродовж там. Не уявляю. 5 місяців. І ти одна, поряд немає чоловіка, цієї людини, яка є твоєю підтримкою. І тут вже я такою обертаюся просто проти нього. Що я тут сама, ось те, все на моїх плечах, я не вивожу, я просто на повному дні, і я більше так не можу. Я розумію, що тоді моє рішення приймалося на емоціях, на стресі максимальному, і я йому кажу, все, ми розлучаємося, я більше так не можу, я думала, що якийсь там тягар, можливо, скидаю. Розумієш, Маш, в мене був такий стан, я тобі не можу його зараз передати. Просто на яких емоціях я приймала це рішення, і його ж поряд немає. А ви говорили весь цей період? Весь цей період. Я тобі більше скажу, ми постійно. Операція. Як постійно. Він поводився? Дуже важко. Я думаю, що йому, можливо, в якійсь мірі часом було важче, ніж мені. Він не може до мене приїхати. Він не може не міг приїхати. Ніяк. Не відпускали. Ніч. Взагалі. Нікуди. Я його побачила тільки тоді, коли документи на розлучення потрібно було підписати. Все. Не намагався відмовити від розлучення? Намагався. Були постійні розмови. Весь час ми розмовляли. Я впевнена, я точно знаю, що йому це так само важко далося, як і мені, можливо, в якійсь мірі. Йому більше десь, мені важче. І як вмовляв? Що обіцяв? Що говорив? Обіцянок як таких не було, розумієш? Просто відмовляв. Я, знаєш, що я зрозуміла? Якби він був поряд, якби не було цієї війни, ми б могли врятувати свій шлюб, да. Ми б могли працювати там з психологом, розмовляти, сваритися, ми б могли все, що завгодно робити. Так. А тут що? Телеграм, кружечок, ти можеш якісь свої емоції передати і все. А плакати йдеш сама собі так, в подушку? Я просто, день і ніч, сльози.
Ну, круто, що ти визнаєш, що це було емоційне рішення. Так. Воно було створене, складене з образ, злісті. З обставин, зі всього. З обставин. Я злитися перестала, може, кілька місяців тому. Я рік злилася. Але ж такі випробування – це фізично, коли тебе накриває. Кажуть мої подруги, історії жінок, які я чула, що розлучення – це як ПТСР, знаєш? Від факту розлучення накриває за кілька місяців, не одразу. Є три етапи. Спочатку, типу, полегшення, я це зробила, тепер нове життя, все, тепер я можу розраховувати на себе. Ну, ти ніби собі відверто говориш так на багато речей, в яких ти чекала раніше на підтримку. Типу, все. Потім інші якісь відчуття, а в якийсь момент починається страшенна депресія. Тобто, я розлучена жінка. Що з цього тобі знайоме? Я розумію, що я сама відповідаю за себе, за своїх дітей. І коли він мобілізувався, я просто зрозуміла, що я самостійна, максимально повністю і вже на дуже вже довго. В той момент, так? Да? Так. А до цього не було такого відчуття, що ти вже багато що можеш? У нас були якісь питання, але ми їх вирішували насправді. Ось чому я сказала, що війна зруйнувала, тому що, як я кажу, можна було врятувати. Депресія, мені здається, я і зараз там зі своїм лікарем постійно на контролі. У мене зараз абсолютно депресивний стан, з яким я живу і намагаюсь не боротись, розумієш? Я просто розумію, що він є, я розумію, що потрібно робити. І, до речі, причина одна, чому я на інтерв'ю, так як мій лікар казав, тобі потрібно виходити з дому, робити щось, погоджуватись, там якісь робота, із інтеграція. Із комфорти свого, так, да, які тобі сьогодні. Живи, роби це. Я дуже за це вдячна. Я відчуваю, що тобі кожне слово зараз дається непросто, але дуже вдячна за цю довіру. Розлучення далося важко, але ми не припинили спілкування. Ми кожного дня спілкуємося. Зараз Руслан поранений, він проходить реабілітацію. Але найгірші мої дні були не тоді, коли ми розлучались, а тоді, коли він ходив на штурм, і я кожного дня сиділа просто з телефоном і думала, будь ласка, вийди на зв'язок. Розумієш? Ось це, напевно, що найгірші мої дні, насправді. Кожного дня жити з думкою, що він загине. Ну, а це ймовірність просто 90% кожних там 4 дня він ходив на штурм зі своєю командою. Не шкодувала в такі моменти, на що я оце поквапилася з розлученням? Ні, я зараз просто... би він відчував, що в нього є дружина. Ні, я була його максимальною підтримкою в той момент. Була б я його дружиною чи не дружиною, нічого б не змінилось. Я була, можна сказати, його і є єдиною підтримкою тоді. Ну, батьки його там не дуже підтримували, що він мобілізувався, там мама взагалі ображена на нього там до сьогодні, знає, що він пішов, хоча це його позиція. Але той, хто про тебе турбується, чекає, хвилюється, ну, це важливо. І зараз підтримую, хвилююся, як він далі буде. Ми спілкуємось прекрасно просто. Я бачила, що він був такий у вас, він приїжджав на день народження дітей. Ти пам'ятаєш вашу першу зустріч, за якою вже розлучення, за якою вже штурм? Їх яка було просто була... 2-3, розумієш? Їх було... Але перша найважча, мені здається. Ось після розлучення перша зустріч, коли він приїхав на день народження, Мірочка. Мірочки, просто да. Це вже було свято. Міра дуже просила зробити гарне свято для неї. Минулого року я не робила цього, вирішила зробити. Руслан пропустив, як вона пішла в перший клас, розумієш? Пропустив її минуле день народження. А тут він міг приїхати. І я пам'ятаю, звісно, але це була дуже тепла зустріч, в першу чергу, батька з дітьми. Діти його обожнюють, діти просто, для них це все. Тато, тато, вони завжди хочуть до нього, вони завжди хочуть цих обіймів, розмов. Ось зараз він приходить в ВЛК, він знову поїде.
розумієш? Я не знаю, як це дітям пояснити, що вони знову можуть його не бачити місяцями. 3 місяці, 5, рік. Він за рік приїжджав всього 2 рази. 2 рази тільки. А як ти взагалі їм пояснюєш, що відбувається? Тата немає. Вони знають, що він на війні, що він захищає. Вони знають про його поранення, а в нього рука поранена. Такі якісь елементарні речі, базові, які їм можна знати, вони знають. Вони ставлять питання щодо його безпеки? Так. Що з ним може трапитися? Ти готова до відповідей? Ти знаєш, мені було важко, коли це була зима, і я там, наприклад, дуже схвильована, дуже засмучена, вони це бачать. І до мене Ладусь підходить син і каже, що тато помер. Це дуже важко. Я знаю. Тому якось так. Але в Руслана була її позиція, знаєш, він мені завжди зараз так підбадьорює, каже: «Лен, а я багато блогерів, яких чоловіки пішли, каже, воювати. Каже, а я буду першим, я буду прикладом нього. Ну, хочеться показати іншим, що захищати потрібно, боротись потрібно. Я поважаю зараз, я поважаю його вибір, я підтримую і надалі буду підтримувати». Чи припускаєш ти розвиток подій так, що ви зможете почати колись нове життя разом? Коли він повернувся, ось це влітку, і я змогла з ним спілкуватись, я зрозуміла, немає вже того коннекту, який був раніше. Все, ми його втратили. Ми просто його втратили. Він навіть, була розмова, і він каже: «Лен, я тебе більше не кохаю». Він мені сказав, так. І от за цей період війни ми втратили ту близькість, яка була між нами, розумієш? І ми залишились просто дуже близькими один до одного, дуже рідними, але вже не чоловік і дружина. Такі слова було чути важко, навіть не розумію до кінця чому, тому що ж мені також дуже багато емоцій і, можливо, жінці, як жінці, знаєш, це було почути так. Блін. Так, але йдемо далі. Якщо дивитися збоку на цю історію, то ви здаєтеся великими, достатньо молодцями, людьми з мізками, які можуть інтелігентно і по-людськи проходити через випробування. Це якщо просто слухати твою історію, не розбираючи переживання. Були сварки, як у всіх. Жах, звісно. Розумієш, були якісь елементарні сварки там. А ти така, а я така. Да, ну, це все. Але навіть там, що з фінансової сторони стосується там розділення майна, воно все приходило легко. Ми ні за що не сварились, хоча в нас були спільні покупки там нерухомості. Наприклад, під час шлюбу, там, автівки, там, ще. Ви все розділили. Все, спокійно. А бізнес продовжує існувати, чи ви його закрили? Ні, Руслан от повернувся, він його продав. Продав? Так. Да. Ну, він зараз знову іде. Коли він повернеться, я бізнес цей вести, не вмію, як він. Ну, і не хочу. Немає в мене ні сил, ні бажання. Я краще цей час там з дітками проведу, розумієш? І він вирішив, я його підтримала. А повертається він назад по своєму бажанню? Ну, дивись, він добровільно мобілізувався, так? Він був поранений під час того, як вони намагалися забрати свої позиції назад. Достатньо серйозно поранений, і він для мене герой, і я вважаю, що він народився вдруге. В нього поранена ліва рука, плече, і він просто цією рукою закривав собі вуха, бо в нього не було тактичних навушників, знаєш. І він, я знала, що він на штурмі, я хочу просто розповісти цю ситуацію, тому що багато жінок
чиї чоловіки військові, вони не розуміють і завжди кажуть, дякую, що ти це розповідаєш, те, що може вам. А багато хто і близько не розуміє. І цей дзвінок, я розумію, що він на штурмі, дзвінок одразу, за секунду розумію, що щось не так, піднімає трубку, він каже, я поранений. І в мене, знаєш, так за декілька секунд, наскільки важко, що з ним, голос взагалі капець. Я кажу, куди? Він каже, рука. Одразу, знову за декілька секунд, а чи на місці, чи є рука, чи немає. Я кажу, рука на місці, а він каже, ну ніби да. Тобто він взагалі не розумів. І зараз він прийшов в реабілітацію, там дуже маленький період, буквально біля 30 днів проходить ВЛК, і після ВЛК, от я з ним вчора бачив, він каже, ну, можливо, я поїду, знову мене не буде там багато-багато часу. Військових не ставлять до відома, що їх чекає далі, скільки часу вони не повернуться додому, коли, куди його відправлять, він нічого не знає. Це ж так приходить, знаєш, наказ, якесь розпорядження, і тільки звісно, тоді. Звісно, знаю. Просто я хочу прояснити, перш за все, глядачам, що, і, можливо, тобі сьогодні, він на всьому цьому процесі реабілітації не промовляв, бодай, що нащо я це зробив, нащо я мобілізувався, шкодую, хотів би повернутися. Він зробив точно так само. Він би знову пішов. То, можливо, ти все ж таки подумаєш над моїми словами, що це не ти його спонукала. Напевно. Я буду щаслива, якщо Дякую. Ти прислухаєшся до цього. Я дуже маю багато справ з жінками, які чекають. Це не те почуття, яке має тебе захоплювати, Лена. 100%. Дякую. Абсолютно. Дякую. Це рішення чоловіка. Ніхто не знає, якби ти не промовила цю фразу. Можливо, ти б одного разу прокинулася в ліжку, знайшла записку, бо він так і не наважився тобі сказати, збіжав, Можливо. І невідомо, як би все сталося. Можливо. Щоб закрити ще це питання так. стосовно родини, ти сказала, що він не поговорив з дітьми. Як ти вважаєш, правильніше було б, щоб допомогти і тобі, і дітям? Я б хотіла, щоб він з ними поговорив. Я б хотіла, щоб він їм все пояснив. А для дітей це був грандіозний стрес. Вони не розуміли, чому тато, який завжди там завозить до школи, забирає, ну тоді ще до садочку, забирає, гуляє. А його немає, день, другий. Я ніколи до того моменту не залишалася сама з дітьми більше, ніж на 2-3 дні. Розумієш, він завжди був поряд. Завжди. Ви вдвох їх виховували. Так, так. Як думаєш, чому він цього не зробив? Я думаю, що, можливо, він боявся їхньої реакції, побачити в їхніх очах, типу, тато, а не йди, залишись, вони би... Міра старша, вона розуміє, вона бо точно його тримала і плакала. Розумієш? Так. Я думаю, що взагалі чоловіки не дуже хочуть, щоб їм хтось щось якось відмовляв, бо це дуже важке рішення. Він не хоче співчуття. Так. Абсолютно ніяк. Він не хоче, щоб його жаліли, співчували. Завжди каже, зупиніться, намагається якось віджартуватися, щось таке перевести, знаєш, зовсім на інший лад розмову. Йому це не подобається, коли його жаліють. Нашій доці 19, і вона пішла в протест. Донька єдина, хто, типу, тато, як ти міг на маму все звалити? Ну, бо вона зі мною прийшла все, так. всі скитання, все. Вона дуже допомагала в всьому, але не готова. Не, як вона каже, я, якби я знала, що в це життя приходять за такими випробуваннями, я просила тебе мене не народжувати, говорила мені моя донька, коли ми скиталися. І от вона пішла в протест до таткового рішення. І Тимур єдине, що сказав, колись ви мене зрозумієте. Він навіть тоді з ними не поговорив. Також, так. Так що, так, я сьогодні теж додаю більше своїх історій. Можливо, вони тобі якось будуть у нагоді. Дивна річ, Лена. Я готуюся до інтерв'ю з дівчиною. Я побачила тебе як блогерку кілька років тому. Мені здається, що ми навіть... пробували або співпрацювали. Щось було, якесь торкання, мені показали, що є така дівчина, не схожа ні на кого, а
незважаючи на те, що вона вже має певні успіхи, вона залишається в Хмельницькому, вона така веде свій блог так, як хоче, і взагалі не хоче нічому відповідати якимось стандартам. Зараз, коли я готуюся до інтерв'ю, ось я заходжу на інстаграм Олени Мандзюк, і якби моя редактура вся, включаючи з продюсеркою каналу, до того на тебе не підписалися за місяць, як ми почали тебе штурмувати, я б знати не знала, виходячи з твого профілю, що ти займаєшся волонтерством, ганяєш тачки, що в тебе чоловік в ЗСУ, бо твій профіль – це суцільне свято для очей. Красива дівчина, красиві луки, красивезні рекламні інтеграції, неймовірна фігура, очі. Так, не горять. На це я звернула увагу. Сьогодні розумію, чому. І в нас виникла дискусія з редакторою при підготовці до цієї програми, що, мовляв, ми зробили опитування, ну там ми робимо свої фокус-групи по дівчачих чатах, а щоб ви запитали, ну є в нас своя технологія підготовки. Тобто майже всі на тебе підписані. Я кажу, а чого ви на неї підписані? Вони кажуть, ну приємно дивитися. Я говорю, а що ви про неї знаєте з її інсти? Нічого. Я кажу, а як так? Людина вам нічого про себе не розповідає, а ви все одно підписані. Ну, ось це і цікаво знати, що яка вона. Тобто, наприклад, якщо я не підписана, не слідкую за сторісами, де ти дійсно показуєш своє життя, з профілю геть незрозуміло взагалі все це, що ти розповідаєш. Угу. Як так? Ну, дивись, блог – це робота. Поясни. Блог давно перетворився вже не просто на історію твого життя, а це моя основна робота, це мій основний заробіток, так? Ага. Так. Для інтеграції? Звісно. До речі, мій акаунт в Інстаграм був видалений на другий день війни. Серйозно? Да, його Інстаграм видалив, тому що я дуже багато починала там постати. Тоді ж, типу, не видаляли? Типу... Видалили одразу. Дуже великий хейт почався. З боку? Так. А тут так. Можна говорити? Я підпаси. Можна, так. Ну, а ти взагалі, ти ж і не матюкаєшся навіть у себе. Ти така, чим ви, дівчинка? Ну, я за тебе за кермом, можу. Окей, можна. І я публікувала дуже багато інформації. Там, знаєш, ти диви. Як робила коктейлі Молотова, ще там щось. Так, і мій Інстаграм видалили. Я листала до 24 лютого, там видалили, два пости, типу, видалили. І я зрозуміла, що ну, все, я тепер типу, без Інстаграму. Я відновлювала його більше місяця, до речі, мені там допомагали його відновити. І я дуже обережно почала публікувати те, що необхідно. Але якщо подивитись, там, в мене є закріплені хайлайтс, тобто я зберігаю такі якісь важливі події там, або якісь важливі моменти, я зберігаю це в хайлайтс. А далі на рахунок дописів. Дійсно, у мене більшість дописів такі лайтові, там, дуже там переодягнулась, там якась рекламна інтеграція, да, там все дуже гарно. Дуже красива фігура, я так полістала, обліснулась, звісно, на вашій ягодиці, жінко. Дякую велике. Ну, це дійсно таке свято для очей, от іноді, щоб просто відпочити. Але оцих сенсів, які, наприклад, ти тут проговорюєш, їх там немає. Дивись, але я намагаюся дотримуватись балансу. Якщо ми зараз зайдемо в мій акаунт і глянемо 6 останніх дописів, там буде 4 про моє звичайне життя. Я там тільки з Італії повернулася з туру блогерського. Але 2 дописи у мене буде про те, що нещодавно сталося у селищі Гроза. Так. Тобто я це публікую. Угу. Тобто у мене є якісь такі критичні дописи, на що потрібно звернути увагу. Або там... Але фото ставиш? Є, є. Чорно-біле, я бачила. Так, чорно-біле, так. Або там є, до речі, з цих 6 останніх дописів подяка від військових. Вони там такі це котики, класне, няшки, да, сердечки, да, знаєш, поставили. Одну половинку, іншу не поставили. Вони дуже хороші. Котик, да, я в постійному контакті кожного дня з різними військовими, з різних частин. І в сторіс мені хочеться, і я прям закликаю. От постійно мені хочеться, щоб інші блогери
чесно тобі скажу, мені здається, недостатньо транслюють ось цю війну зараз в історії. Mm-hmm. Якщо ти живеш в Україні, ти обираєш Україну, ти українка, ти спілкуєшся українською, ти хочеш, щоб твої діти були тут, ти повинна, користуючись своєю, я вважаю, що це така велика інформаційна влада в твоїх mm-hmm. руках, транслювати, доносити і підтримувати. Я б також могла, наприклад, мати там більше рекламних інтеграцій, співпраці з брендами. Не всім брендам подобається те, що я публікую у своїх сторіс. Їм хочеться, щоб це було лайтове, кохання, дітки, щасливе життя. І продукт, реклама в такому блозі заходить легше. Так? Але у мене, знаєш, тут гарні сторіс, потім там давайте зробимо збір, зберемо на квадрокоптера, тут потрібно поїхати, тут так сталося. Не всім брендам це подобається. Тому блогери, які обирають нічого не транслювати про війну, ну, я її не підтримую. Тому що це не позиція українська. Ні, це не українська позиція. Також вони б тобі сказали на це. Ну, це з того, що я чую, що блог – це єдине, чим я заробляю на життя. Власне, так. Як і ти, я так, так розумію і зараз. Так. І публікація зборів дуже сильно просаджує охоплення. Я маю що на це сказати. Дивись, це також єдиний мій вид заробітку – блог. Тобто у мене немає іншої роботи, я заробляю чисто з Інстаграму. Там, ну, з Тіктоку там трішечки, так. При цьому я публікую, я не знаю, скільки зборів, ну, кожного тижня я щось збираю, щось купую, кудись їду, щось завожу, так. Ну, мені навіть здається, що зараз, якщо ти пишеш слово «збір», тебе Інстаграм приховує, ковпак на тебе надягає. Я також так думала. Так. Це можна виправдовувати. Чим завгодно можна виправдовувати, що там блокує, видаляє. Дійсно, а це не так? Дійсно блокує і видаляє, коли ти пишеш мати, якісь такі, так, там, мозки, воно вже заблокує. Не можна цього публікувати. Ці всі і блогери це все знають. Але можна. Мені не зрізає охоплення. Давай так. Я, розкажи, ну, як тобі вдається просто, це. Я тобі просто скажу, що потрібно мати свідому класну аудиторію. У мене, угу. можливо, немає там по 300, 400, 500 тисяч охоплення там сторіс, у мене їх трішечки менше, але це мені не заважає мати і заробіток такий, як я мала і до війни. Розумієш, у мене заробіток там не зменшився. Можливо, навіть і десь там плюс-мінус там буває більше-менше. Якщо потрібно, про це також можемо поговорити. Але все одно збори кожного тижня, підтримка військових, вона не робить мій блог гіршим. Ну, не робить. У мене так само є рекламні запити, є заробіток, є охоплення, є свідома аудиторія. Тому я таку позицію, ну, не підтримую. Тому що я розумію, що можна все поєднувати. І я це якось роблю, значить, і інші можуть. Мені ще здається, що ти не дуже женеся за підписниками. Відписуюся ж зараз постійно, багато. Постійно. Та кожен день відписуюся. Це пов'язано, корелюється з тими самими там. Зборами, дописами та, про війну? Та. Як дивись. Ти на це реагуєш? Бо якщо блогінг – це твоя робота, ти ніби маєш так. піклуватися про це? Дивись, скільки відписались, стільки і підписались, насправді. Є аудиторія, ну, окей, відписались, але ж так само кожного дня ти публікуєш, ну, різний контент, цікавий, там і материнський, і ще якийсь, і на тебе так само підписуються. Тобто, якщо від тебе відписалась частина аудиторія, це не означає, що ти всім не подобаєшся. Так само кожного дня до мене приходить і нова аудиторія, mm-hmm. і нові читачі, нові люди, тому це, ну, не є проблемою. Цікаво. Ну, мені здається, тепер я зрозуміла, що наш диспут з дівчатами як сказати, має свою відповідь. Ти зробила таку формулу, що твоя стрічка – це твій бізнес. Тому що я кажу, ну а як, дивіться, вона вся в брендах, Селін, Прада, на ній стільки бабла висить, як, в принципі, вона може займатися зборами. А вони кажуть, а сторіси подивися, а в сторіс, тобто сторіс – це життя, а стрічка – це… Ну, стрічка також життя, бренди. Частково. Дивись, я ж одягаюся, я просто там йду ну, до тебе дуже сьогодні. Дуже дорого одягнена. Я б не сказала, що дуже дорого одягнена. Я, до але речі, стильно це вся точно. В українських брендах. Якщо серйозно? До війни я одягалася в чомусь іншому, то зараз я одягаюсь в українське. Мені це подобає. свідома так, позиція. Так, мені хочеться підтримувати і взуття, там, спідниці, вже все мені а хочеться. А оці сумки Bottega – це а з минулого речі, життя? А, до речі, все до війни було придбано. Так.
Оль, я завжди кажу, треба купляти дорогі речі, вони назавжди служать. Мене зараз так рятують речі з минулого життя. Ну реально, дуже. Я не кажу, що я зараз відмовляюсь. Ну, мені це приносить також для кожної дівчинки якесь задоволення. Там сумочка, якась прикраса. Трішки розряджає мене. Так, але я витрачаю менше. Я продала свій Каєн, вибачте мене, і купила машину набагато зараз простіше і нічого. Чому ти це зробила? Чому зробила? Потрібно було продавати вже машину, переходити на новий. Але я не хотіла купувати зараз, під час війни, я не хотіла купувати якусь суперрозкішну машину. Розумієш? Ну, не хотіла. Бляха, це зовсім не видно з твоєї стрічки. Я йшла зовсім з іншим настроєм. Так. Ну, клянуся тобі, чому мені тобі брехати? Ну, то треба щось робити зі стрічкою, жінко. Бо відчуття зовсім... Я думаю, що не я одна така. Бо є ж в коментах, ти не видаляєш коменти, це окремий респект. Але я передивилася коменти і думаю, може я лише в костюмі гімна. Але ні, ти не видаляєш коменти і багато хто нарікає на те, що ну як ти можеш хизуватися там тілом, розкішним одягом. Коли ну за там... одяг не хейтять. Насправді мене хейтять за те, що... Ну добре скажу, як є затарчащі соски. Да. Реально. Сама попросила, бач, я подала як мала, через ботегу. Реально за тіло хейтять. За, хейтять за тіло. Тоді, коли типу, що ти показуєш його, так? Да? Ну, дивись, я ж не показую, я не топлес ходжу. А шкода. Та, ну, типу, ну, видно у мене там соски, там, я можу бути в білизні. Mm-hmm. Не одягаюсь, людям це інколи не подобається. Мені взагалі така інша позиція, це взагалі до волонтерства не відноситься. Мені не хочеться, щоб жінку хейтили за її тіло, це, за її це вибір одягу. Так, так, тому я вибираю той одяг, якому мені комфортно, не подобаються людям соски. Але знаєш, скільки мені жінок написало про те, що вони нарешті можуть не одягати той бюстгальтер і ходити вільно і так, як їм подобається. Я думаю, значить, я роблю те, що потрібно. Мені комфортно, іншим жінкам комфортно. І люди сприймають. Інколи трапляються повідомлення там, знаєте, Олен, я там про вас була там такої думки, мені дійсно там не подобалося там бачити ваші там сідниці, соски, там якусь коротку спідницю. Але я змінила свою думку. І це такі цінні коментарі зараз. Жінки... А за рахунок чого, як ти думаєш, вони змінюють думку про тебе? Я думаю, що коли людина довше слідкує за моїм блогом, сторіс, вони вникають в цю історію, вони розуміють, звідки я прийшла, що я роблю, який мій настрій і які мої думки. Тому що дійсно я вважаю, що мій блог, я особисто, ми всі індивідуальні, всі різні, але я конкретно по дуже багатьом причинам ну, відрізняюсь від інших інфлюенсерів, розумієш? І це а як, класно. Як би ти сама в трьох словах окресла, чим ти відрізняєшся? Це, можливо, банально буде звучати про цю чесність, знаєш, тому що кожен розповідає, що він там чесний і завжди відвертий. Але я можу просто похвастатись тим, що я реально не обманювала ніколи свою аудиторію. Угу. Як щось трапляється, я вийду, вибачусь за те, що я щось зробила неправильно, там, зробила помилку, не буду себе там до останнього вигороджувати там, чи якось захищати, навіть якщо десь пішла не туди, не так. Сміливість. Потрібно бути конкретно сміливою, щоб говорити про деякі речі, які транслюю інколи у себе. І ніхто цього не знає, можливо, це не про блог, але наскільки я смілива, настільки я і ранима. Сьогодні це відчуваю. Завжди, насправді. Але незважаючи на те, що мені інколи боляче важко, якась така внутрішня, знаєш, штука прокидається, а якщо не ти, то хто? І я така, ну реально, пішли далі. Встали, ти була пішли. Такою завжди, чи це тебе вже життя такою зробило? 100% з дитинства, так? Але кожен період мого життя доліплював, знаєш, щось своє. Ну, до речі, про сміливість саме час поговорити про твої поїздки на Донеччину та Харківщину. Да. Як все почалося? Знаєш, почала їздити одразу, весною. Угу. Минулого року. Так. В лютому все розпочалось, і весною я вже поїхала в Харків. Тоді, я пам'ятаю, я
Перша опинилась в Харкові і ніколи до цього не була. Його ж і обстрілювали просто шалено. Ми заїжджаємо в Харків, ні машин, ні людей. Це не те місто, яке зараз. Нічого немає. Повністю все зруйновано, там Салтівка, ну взагалі нічого не було. Ці шнури, це все. А чому саме Харків, вибач, що перебував? Я зв'язалася з волонтерами, так, саме з Харкова, яким необхідна була гуманітарна допомога, підтримка. Так. Через якісь знайомства це якось так все організувалося. Я така, їдемо в Харків. Я розповіла це у своєму блозі. Дуже багато хмельничан відгукнулося, приносило продукти, якісь там речі першої необхідності. І я поїхала одразу. Просто зібралися поряд люди, такі небайдужі, можна сказати, які також хотіли в цьому прийняти участь. Було страшно. Там мені капець як було страшно. Туди їхати 12 годин, ти їдеш, ночуєш десь в школі, я пам'ятаю, в Полтаві, де багато, знаєш, цих людей, ти на матрасі собі лягла, там ще 50 людей. Переселенців, так? Так, та, лежить, і це тривога, а ти ще далі їдеш, заїжджаєш в порожнє місто, а ми роздаємо цю гуманітарку з машини, тут обстріл починається, в сусідній двір прилітають, ті люди вже тікають, і ти така стоїш, знаєш, тою картоплею, чи що ти там тоді привезла. Про дітей не думала? Думала ти в той момент? Думала. Я завжди про них думаю. І максимально намагалась дотримуватись безпеки. Якщо ми кудись їхали там, де було більш гарячіше, то я завжди там бронежилет, каска, військові дуже опікуються. Але були пару випадків, ну, достатньо таких, ну, страшних. От ми їхали колоною, машиною, дорога така була не дуже, але там, знаєш, збоку прилетіло. І ти така сидиш в цій машині, їдеш, там вже кричать, давай швидше. Ти думаєш, боже, тете, а що там, а діти? Ну, але ми обережно, ну, я стараюся обережно, але там не буває обережно. Mm-hmm. І все. І кожна ця поїздка спочатку відбувалася раз на тиждень, потім раз на два тижні, тому що дуже важко фізично, ти не встигаєш адаптуватись, тебе є робота, тебе є діти. І налаштовували якусь логістику, як це можна інколи покращити, робити. Так, і далі, далі. А як сьогодні влаштована твоя соціальна і волонтерська діяльність? Зараз я в більшій часті допомагаю саме військовим. А саме таким військовим спорядженням, ну, зрозуміло, там машини, квадрокоптери, тепловізійні завжди приціли. Це якась приціли. Окрема бригада чи різні? Ні, різні. Я і Хмельницький. Як ти знаходиш? По-різному. Дуже багато, наприклад, якщо це Хмельницький, там село ССО, так, це через знайомих, можливо, щось. Є мої знайомі, які пішли, мобілізувалися, я всім намагаюся там допомогти. Дуже багато військових, до яких ми приїжджали вже на позицію і дізнавалися про їхні потреби. Інколи я бачу запити, я читаю запити своїх підписників, які мені надсилають в Дірект. Не всі, але є такі наполегливі, знаєш, от це видно, вона кожен день, дівчинка, мені буде писати. Ставила собі задачу. Так, я звертаю на неї увагу, беру якесь підтвердження, що потрібно, для кого потрібно, запит, і намагаюся їм також допомагати. І через тиждень, наприклад, у мене є поїздка також в Донецьку область, але це вже для така гуманітарна, не до військових, а для людей, які живуть в цих доокупованих територіях. Ти їздиш сама? Так. Чому сама? Ну, не те, що сама. Ну, я розумію, так, з людьми, так, з оточенням, але ти могла, я, наприклад, відрядити волонтерів або помічників. Перша, чому я туди їду і чому я туди одразу поїхала, до того, знаєш, як це ще стало таким, типу, популярним і цікавим просто показати. Мені важливо було показати тим самим хмельничанам, іншим містам, як насправді живуть люди там. Ми цього не бачимо в новинах. Ці всі рекламні, не рекламні, а сюжети з новин, вони не показують насправді ту картину, що відбувається саме там. Цих людей постійно вони стоять в чергу, в них там телефони на руках написані досі, якісь номерки, які він там зайняв в черзі, щоб отримати кілограм там цукру, гречку і декілька консерв. Так було, в людей нічого не було. І мені важливо було показати, і зараз це є, чому я їду, я хочу знову показати, що ми маємо змогу відносно жити в спокійним життям. Наші діти ходять в школу, ми ходимо до магазин, блін, це розкіш піти по супермаркету навіть походити, так?
Але, живучи цим життям, ми зараз постійно повинні підтримувати тих, хто там нас захищає. Тих, хто там живе і не може залишити свою домівку. Тобто перша ціль – це трансляція в своєму блозі те, що насправді відбувається. От це перше. Ти зараз затронула найболючішу мою точку, тому що я, живучи в Києві, прям бачу, як спадає рівень оцієї жаги допомагати. От я минулоріч відчувала, і це можна було назвати жагою. Що де? Кому що треба? Так. Вам щось потрібно? А що треба? А куди повезти? У нас є люди, готові, гроші. Так. Оце зараз цього взагалі немає. Чому це не втрачається в тебе? А втрачається в інших. Я знаю, що це важко так відповісти, але ну, давай хоча б уявно поговоримо. У мене є чітка позиція, вона завжди була. Я хочу, щоб мої діти жили тут, в Україні, в щасливій, вільній, розумієш? Ті, що кажуть, що вони не допомагатимуть, вони теж хочуть жити тут. І вони кажуть, я ж не поїхав, я ж не кинув свою країну, я ж продовжую працювати, податки сплачувати. Чим конкретно ці люди керуються, я тобі за них от відповісти не можу. Тому що я можу відповісти, да, чому я так роблю. Ну, да. І я хочу сказати, що так, люди менше, вони збавили оберти конкретно, але я не можу сказати, що це відбувається з моїми читачами. Я їм дуже вдячна. Вчора ввечері лягала спати, це було 11 вечора, мені написав військовий, і знайомі там його поранили. Він каже, дуже потрібно, щоб ти допомогла там закрити. Я, звісно, самостійно завжди доначу, до речі, до кожного збору доєднуюсь. Я об 11 вечора публікую цей збір і кажу, слухайте, треба підтримати, давайте за добу закриємо. Я зранку прикидаю, збір закритий. Тобто люди вночі, якщо ти до них звертаєшся, вони готові підтримувати. Просто потрібно до них це доносити, показувати. Не всі, наприклад, легко сприймають інформацію, не всі все розуміють, але якщо з ними розмовляти зрозумілою для них мовою, вони будуть відгукуватися. Тобто ти не просто картиночки і ролики, да? Ти сама розмовляєш з аудиторією, сама з ними? Та намагаюсь, не 100%, намагаюсь дуже. І це важливо. Це дуже важливо, це супер важливо. На рахунок там корупції, ще щось. У мене блог взагалі лайфстайл, я там, ну, реально, сукня, сумочка, нафарбувалась, там пішла, я дівчинка, я кайфую від цього, мені подобається, я там потренувалася, дівчатка, давайте тренуватися разом і всі справи. Але, тим не менш, мене також турбує, чи ми там бруківка в парку. Я свідома українка і не просто так про це інколи говорю там у своєму блозі і там якісь там претензії до влади. Вона реагує. Влада реагує. Ну, в Хмельницькому всі чітко знають, розуміють, їм доводиться якось виправдовуватись, про щось думати, щось робити. Ну, стимулювати, допомагати, щось виправляти, ну, в руках кожного. І кожен може, блін, змінювати цей світ. Кожен. Просто потрібно щось робити, а не говорити. Розумієш? Трохи про твої почуття в складні моменти. Два питання, дві ситуації. Чому і коли ти вирішила написати заповіт? Коли почала їздити у поїздки гуманітарні. Я, коли вперше потрапили ми такий під обстріл, я зрозуміла, що це необхідно. Що, можливо, я з наступної поїздки можу не повернутися. А що тоді? А як мої діти? Розумієш? Це важко зрозуміти, бо я дитина ще тих часів, коли казали, що ти пишеш заповіт лише, коли ти вже помер майже. І оце заповіт, це ти типу в гробу вже лежиш і від його там на останньому видиху пишеш. Це неправильно, звісно, ти поступила більш вже, ну... Але емоційно це важко там писати? Важко. Заповіт, важко. Завіщаю. Так, хто, куди, як... Як діяти, в мене були там певні рекомендації, як би я хотіла. Ну, ти знаєш, це як шлюбний договір, який потрібно обов'язково не знаю. Робити. Я теж вважаю, що шлюбний договір все руйнує. А у вас шлюбний договір є? Ні, з чоловіком не було, але коли потрібно було розлучатись, то потрібно було додатково зробити шлюбний договір, там є якісь нюанси. Але якби я одружувалася вдруге, я ж не знаю, я б зробила шлюбний договір. Це спокійно. Хоча досвіду, до речі, негативного ж немає у мене. Ну, так, але б я зробила.
це так свідомо? Звідки це в тобі? Я не знаю. Не знаю. І друга ситуація, і, до речі, цей заповіт, він, да, в твоїх адвокатів, та, твоїх юристів, да, що вони знають, що робити через 180 років. Правильно? Подивимося. Ну, я б не хотіла так довго жити, 180. Да. А якщо вони дають пігулку вічної молодості? Хряп! І? Хто знає. І друга ситуація, яка теж мені цікаво, як моделюється по відчуттях, це коли чергова матір'я страшна трагедія, і в тебе, наприклад, інтеграція, яка має вийти, і ти маєш бути красивою, ніжною, розслабленою, трохи легковажною, своїм цим ніжним голосом начитувати цей ролик. Я розумію, що робиться заздалегідь, але ж, можливо, є якісь ситуації, коли тобі саме в дні, коли ментальний занепад, треба зробити щось ось таке, ну, скажімо так, з присмаком щастя. Як це взагалі фізично можна зробити? Я тобі відверто скажу, всі такі новини, які були дуже важкі, які ситуації траплялись, абсолютно кожного разу, по-перше, коли повинна виходити інтеграція, навіть менеджери брендів першими пишуть, а давайте перенесемо, сьогодні не актуально, тому що всім болить. У мене не було за час війни ситуації, коли мені потрібно було натягувати посмішку і виходити у сторіс або у якийсь допис. Ми завжди переносимо. Це дуже гнучко. Всі йдуть на контакт, всі готові обговорювати, всі налаштовані до діалогу. Тому така позиція і по-іншому не було. Чому зовсім немає родини в твоєму інстаграмі? Я коли розпочинала свій блог, у мене він був такий мама, знаєш, мама блог. От тоді я і побачила тебе, так. Да. Потім дітки почали рости, і я їх почала запитувати, а ви хочете? А мені Міра каже, ні, я не хочу фотографуватись. Чому? І я зрозуміла, що їй не цікаво. А знаєш, як це примушувати? Це ж через сльози, через крик, а давай там, а тут рекламна інтеграція, тут замовили. І я відмовилась від цього. У мене діти з'являються у профілі або у рекламах тоді, коли вони мені дають хоча б усний дозвіл. Згоду, так. От Міра старша, вона дуже часто відмовляється працювати. Каже, я не хочу, я сьогодні не буду. І ми, що тоді робити? Ми попереджаємо абсолютно всіх, хто замовляє рекламу з дітками, що якщо дитина не захоче, ми її не примушуємо, вона не знімається. І більше того, я відкрила вже Мірі. Можна відкривати рахунок, картку у банку, її вже можна. Клас. І я їй повідомила, що рекламні інтеграції, які тобі оплачуються, де ти зі мною погоджуєшся зніматись, всі кошти йдуть тобі на рахунок. Владусю, він ще маленький, йому картку не відкривають, але в нього є маленький депозит. Цікаво. Тобто діти, якщо працюють, то зі згодою, а якщо з'являються у моєму блозі, то зі згодою. І в них вже достатньо свідомий вік для цього. Не потрібно чекати навіть повноліття. Чия думка стосовно твоєї роботи блогерської для тебе важлива? Я тобі скажу, якби я орієнтувалась на думку, важливо, потрібно, не потрібно, я би не почала вести блог, якби я хвилювалася. А що скаже моя мама? Чи приємно там тато буде дивитися ці новини? У нас ж багато різних поглядів на багато різних речей. І якби я через це хвилювалася, я б ніколи не завела свій блог. Ніколи б не почала транслювати ні своє життя, нічого показувати. І вже з часом я ще більше загартувалась, і я самостійно от тільки на свою думку орієнтуюсь. І орієнтуюся на свої відчуття, чи хочу я там показувати. Я можу запитати поради, а як краще тут зробити, чи що краще тут показати. А в кого або запитати? В сестри можу запитати, тому що вона працює зі мною. Все. Ну, реально все.
Більше коли з чоловіком були разом, я його запитувала вже по-іншому. Я там виклала допис, якісь є негативні коментарі. Я кажу: ти вважаєш, вони пишуть мені правду? Мені дійсно варто звернути на це увагу? Чи, чи вони там просто на якихось емоціях написали? Тобто в такому плані я радилась. Але все загалом, ну, з власних відчуттів іде. Важко працювати з сестрою рідною? Навпаки, я би сказала. Мені з моєю сестрою працювати легко і легше, ніж би було з іншими працювати. По-перше, вона мене дуже розуміє, вона знає, яка я людина, який у мене характер, що мені точно сподобається, що мені потрібно, від чого мене потрібно захистити, обмежити, а де навпаки підштовхнути. Якась би інша людина, ну так би мене не відчувала. Абсолютно. Ну в цьому ж є певний ще емоційний контекст, тому що ти публічна людина, набираєш обертів, а працювати з тобою – це ще можна іншою лексикою сказати «працювати на тебе», як дві сестри можуть ієрархічно розділитися тут. Я вважаю, що мені пощастило, можна це назвати як завгодно, але в нас сестрою ніколи не виникало якихось сварок, запитань стосовно там фінансової сторони. Знаєш, це дуже часто там в сім'ях таке буває, хтось там більше заробляє, так, хтось. Так. А моя Катя, це має справу, це мій менеджер, вона має справу зі всіма фінансовими оплатами, вона бачить всі суми, вона бачить всі договори, все-все-все бачить. І навпаки, вона мені так інколи каже: дивись, ти в цьому місяці забагато витратила, давай ось тут. Тобто допомагає мені, навпаки. Ну, якщо їй, наприклад, здається, що ти забагато заробила, а вона мала, ти їй заплатила. Вона жодного тобі разу такого не було. І, знаєш, і я ж як жінка без інтуїції. Відстою ваші інтереси, Катя, якщо що. Я могла це відчувати, але такого ніколи не було. Мені здається, що я ніколи не ображаю. Тобто про гроші з рідною людиною, про гроші в бізнесі можна спокійно поговорити? Я думаю, так, але ти ж розумієш, що це все залежить від виховання і взагалі від самої людини, від її характеру. Мені пощастило з моєю сестрою. Ну, я радію, що це вона мене така є. Це дійсно пощастило. Мало таких історій. Я принаймні не чула. Я також, до речі, я також. От в союз чоловік-жінка я вірю. Угу. Ну, особливо я там давно в публічному житті, і от 2000-ні, це особливо, коли були там артисти, співаки, так всі співачки, продюсери, чоловік. Це ніби зрозуміла формула, бо чоловік як найкраще буде відстоювати всі твої умови і твою безпеку. Райдер. В тебе є райдер? Кать, в мене є райдер. Кать, не є райдер? Немає. Ну там, типу, не знаю. Шампанське. Що було? У нас є якісь мінімальні вимоги, коли ми відправляємося у різні тури, так, там, коли країна якась там запрошує прорекламувати країну або місто. Так, і такий, Оль, прорекламувати країну. Ну, до речі, це дуже цікаво. Це дуже цікаво. Так, то там вимоги є, там, наприклад, там готель, проживання, але все одно вони мінімальні. Просто. А як це прорекламувати країну? Ну, наприклад, Дубай. Так. І що треба прорекламувати? А дивись, це так цікаво. Вони тебе запрошують прорекламувати Дубай, показати, який він класний. А це хто запрошує? Дубай, Дубай? Да. Ну, хто там? Їхнє туристичне. Да, їхнє міністерство туризму. Міністерство туризму Дубаїв знаходить Олену Мандзюк і каже: прорекламуй нас, Олено. Да, вона одна тоді була, до речі. Да. От чисто для мене зробили тур величезний. Різні активності, там ще щось. Я просто цілий день там їжджу на різні заходи. І тобі платять ще за це? Інколи платять, так. Інколи. І в тебе ще райдер? Ну, він маленький. Ну, типу бізнес-клас, білішка. Ну, це цікаво, це класно. Це дуже цікаво. Це, в мене класна робота, я радію, що вона в мене така є. Ти знаєш, я теж за тебе радію. Я з тих людей, яка ніколи не заздрить, може там поскабрьозничать, але не заздрить. Тому що я вважаю, що успіх жінки, він справжній успіх. Досягається великою роботою і важкою працею. Мало хто це розуміє, тому і я не проти того, щоб показувати. Чи Катя, твоя сестра, з якою, я так розумію, ти радишся набагато більше, ніж з будь-ким, щось радила тобі, коли
ти наважилася піти, скажімо так, в публічну сварку з певним блогером Дмитром Гуцалюком? З яким, коротесенько, історія, ти підтримувала на початку вторгнення його фонд, потім у вас були якісь розбіжності, так. Потім він почав поливати тебе брудом, і ти вийшла в публічне поле, щоб що? Захистити себе. Розкажи. Все розпочалося з чого конфлікт. Я перестала підтримувати їхню благодійну організацію. Публічно підтримувати, да? В цьому була підтримка? Ні, я фінансово їх підтримувала. Ага, так, я відчула, що щось не туди рухається. Я не захотіла і просто вийшла звідти. Перестала їх підтримувати фінансово і долучатись до будь-якої роботи разом з нами. І в один момент він до мене звернувся, попросив опублікувати збір на лікування дівчинки. До речі, на лікування дівчинки, яку я вже підтримувала рази три. Збирала кошти, все, і я відмовила, сказавши, що я вже робила, допомагала, у мене зараз нагальні інші потреби, не можу відкривати знову збір для вас і не розуміти, куди точно підуть ці кошти. Я не контролювала їхню фінансову сторону. І звідти все почалось. Я постійно мене там принижувала, такий булінг розпочався в мережі, на який я довго не реагувала. А щоб ти розуміла, це не просто там був благодійний фонд, не просто волонтер, це ціле таке, як це сказати, банда, да? Ком'юніті така, ні, да? Це чиста банда, яка там зі зброєю там контролює якісь питання в місті, знаєш, там вирішує, то вони там місяць назад десь там стрілялись, то ще щось, і ніколи ніхто їм нічого не казав, тому що всі жили в страху. Тут я, знаєш, намалювалася, типу, така собі подружка. І мене ж найчастіше сприймають дуже несерйозно. Типу, от як ти подивилась блог, типу, переодягається, та що вона там нам зробить. Тобто цей булінг тривав дуже довго, я вела з ними перемовини там, з їхнім ватажком, можна сказати. Типу, припиніть, так? Я казала, так, припиніть. Сама вела? Сама. Я сама виходила з ними на контакт і казала, стоп. Ну, давайте зупинимось, або їх заспокоюй, або, типу, мені доведеться себе захищати. Мене не сприймали. А булінг в чому, типу, заключався? Просто тебе ображали? Постійно. Чи були якісь претензії? Плітки, насміхались, мене звинувачували в тому, що я відмовила, і дитина помре. А щоб ти розуміла, ця дитина отримала безкоштовне лікування. Безкоштовно їй надали. Ну, тобто вони просто заробляли на ній гроші? Невідомо, в цьому я не можу нічого сказати, але дитина, слава Богу, отримала лікування. Прекрасно зараз реабілітуються зі своїми батьками, з батьками, якими я знайома. Булінг. Мене звинувачували, що там через мене дитина помирає, чіплялися до зовнішності, насміхалися. Я розлучаюся, так, і мені там закидували, що я там, ну, дуже неприємні для жінки речі. Це в коментарях, в інших дописах? У себе в сторіс, в дописах, в телеграм-каналах. Це розповсюджували, це замовляли якісь статті, це щось було таке грандіозне, поки я в один день, ну, думаю, і мені всі такі знайомі, не потрібно нічого робити, це ж такі страшні люди, це ж там незрозуміло, що з тобою зроблять. А залякували? Ну, це було, да. Мені, як сказали, якщо ти щось десь там зробиш, і це буде стосуватись там мене, там нашого благодійного фонду, якось впаде тінь на моє ім'я, ми зробимо все, каже, все, щоб там тебе максимально принизити, і ти була там ніким, ніхто, і нічого з тебе не буде. Блін, це страшно. Мені було страшно. А ти уявляєш, я одна з двома дітьми, чоловіка немає, і мене ніхто не може захистити. Абсолютно ніхто. Мені було страшно. Я хвилювалася за своє життя настільки, що я отримала дозвіл на зброю, і у мене, ну, є дозвіл, у мене є зброя, у мене вона є. Тобто ти припускала, так, той факт, що ти можеш відстрелюватися? Від... Я боялася, що в мою домівку хтось прийде, поки я сплю. Мені було так страшно, Маш, ти не уявляєш. Капець. Я чую якийсь рух там, я вже все в паніці, я думаю, Боже. І це той самий період, коли і викидень, і коли, так, і хвороба, і розлучення? Так, так. І я спала з дітьми.
я брала двох дітей до себе в ліжко, і я спала з ними, бо я боялась. Я закривала, ну, зрозуміло, там сигналізація, двері. Але я розуміла, що це ті люди, яким ну, нічого не заважає. Вони зараз відкрита справа, кримінальна, проходить суд. Так, ти подала позов, так? Я так розумію. Розповіла в сторіс, просто прийшов один день, і я не витримувала вже цей тиск і психологічний. Я вийшла в сторіс, ти не боялася, що вони дійсно виконують всі погрози? Я дуже боялась. Я розуміла, якщо я себе не захищу, мене ніхто не захистить. Тобто потрібно ти вирішила не просто піти в поліцію і там подати позов до суду? А поліція що? Поліція не хотіла нічого робити. Тобто, абсолютно в прямому сенсі тобі допоміг твій блог? Тільки він. Ти вийшла в... Мої читачі, навіть не блог, моя аудиторія. Розкажи, як це. Я вийшла у сторіс, просто в сльозах. У мене навіть руки ось так тряслися. Я дуже боялась це розповідати. Розповіла про погрози. Я опублікувала, показала, хто мені погрожує. І показала відео, де ці люди знущалися над іншими. Вони їх прив'язували, били батогами. Молотками. Ну, тобто це страшні люди. Воно рознеслося, те відео, дуже сильно. Завдяки тому, що люди почали це репостити, підтримувати мене так, в коментарях. Так, я репостила, так. Мої близькі боялися репостити, ти уявляєш? Мої друзі не репостили. Так, вони боялися цей ватажок, так? Вони дуже, ватагу. Мої друзі тоді, вони мене не підтримали. І потім такі знайомі казали, що... Вони робили ці репости, публікували, їм приходили погрози. Боялися, всі боялись. І мене одразу через декілька годин, по-моєму, знайшли працівники СБУ. Сказали, що повністю надають мені захист, що все, що мені потрібно, будь-яка співпраця, давайте разом зробимо Слухай, цю справу серйозно? До кінця. Да, я Круто. Трішки заспокоїлась. Ще одразу після них мене на зустріч покликав там, я не пам'ятаю, якийсь начальник відділу поліції. І я була з ним на зустрічі, на якій розчарувалась. Я ось так з ним розмовляла, як з тобою. Угу. І він мені каже, ну ти ж розумієш, типу, ну, що нічого не буде. Ну, типу, да, була справа, що вони там когось побили, їх закрили. Ну, каже, де ти постраждалий? Невідомо. Як воно там буде? Типу, знаєш, нічого. Я кажу, мені страшно. А якщо вони до мене зі зброєю прийдуть? На що він мені, знаєш, що сказав? Каже, так в тебе ж теж є зброя. Типу, ти жартуєш. Він мені ось це сказав. Я кажу, а дякую. А потім ми дивуємося, чому нас ніхто нічого не розповідає, всі сидять тихенько. Я просто встала з цього столу, мене секретарка вивела, я така, дякую, і пішла. І на наступну, в ту ніч я виїжджала в Харків знову в поїздку. І я знову наступного дня знову продовжую інформаційний свій захист. От знову викладаю, що нічого не відбувається, мені потрібні якісь дії, розумієш, щось. І тоді вже мені одразу просто дзвінок через годину від того самого, тієї самої людини. І кажуть, ну, Олена, ну ми ж з вами вчора розмовляли. Я кажу, так, розмовляла, але я зрозуміла, що вона ніхто не захищає. Справа нікуди не рухається, я боюсь. І тоді вже підключилася і з Києва, вже правоохоронні органи. Самі орг... на тебе виходили? Самі. Бо люди репостили те відео. Вже дуже такий резонанс розпочався, розголос. І тільки тоді відкрили одразу дві кримінальні справи. Ось так. По-перше, ти крута. Давай так. Я на цьому хочу наголосити, бо я собі навіть уявити не можу, як це страшно. І ще й в тому стані. Я зараз боюсь. Ну, серйозно. Почали ж, коли розслідування робити, кримінальні справи, там дуже багато чого почало з'являтися. Тобто те, що вони скоїли, дуже багато злочинів. І там є і інші злочини, і це все почало вспливати, і почали залучати і інших людей, дехто зараз там в СІЗО сидить. І дуже багато чого почало вспливати, і був такий мінімальний тиск навіть і місяць назад на мене. Їхні друзі намагалися зі мною переговорити, що «А давай ти не будеш більше про це говорити, про ці справи». Типу,
я не можу сказати, що мені зараз спокійно, що я спокійно живу у своєму домі і мені нічого не загрожує. Тому що тим людям загрожує реальний термін у в'язниці. І єдина причина, чому це відбувається, виходить, що це я. І вони мене винять абсолютно, знаєш, у всьому, що їх чекає. Я вірю в правосуддя, я оплачувала адвоката хлопчику одному, який постраждав від тортур. Вони його зв'язували і били. І я слідкую дуже уважно за процесом і хочу, щоб ця справа прийшла до логічного завершення, щоб судова система, правоохоронна система, вона працювала так, як потрібно, щоб поліція захищала кожного громадянина. Розумієш? Я хочу, щоб мої діти жили в безпеці. І про таке потрібно говорити, показувати і боротись. Але я це важко. Абсолютно. Це дуже важко. Ну, мені взагалі здається, що ти одна на мільйон, хто це робить, тому ми підтримуємо, як можемо. Ми висвітлимо під час нашої розмови всю хронологію подій. І я думаю, що цю програму теж подивляться, і це буде якийсь максимум від нас, який ми також зможемо тебе захистити. Ти тоді підтримувала. Ти робила репост. Я робила репост. Я пам'ятаю. Так, так. Ну, бо я, розумієш, я завжди намагаюся, коли бачу, що дуже несеться і є несправедливість, і коли жінка сама, сам на сам зі злом, на жаль, я не можу допомогти в усіх випадках. Бо якщо відкрити мій дірект, то мене просять, якщо бачу слово «розголос», то слово «розголос» в мене превалює запитами, над запитами про збір. Бо я розумію ефективність розголосів. Але розголоси теж треба перевіряти. Уважно дуже. Знати, хто і що. Бо людей, які користуються зараз цим... Ну, тобто, 22-й рік і 23-й, вони геть різні по залученню уваги до того, що несеться. Ми стільки, ну, я, наприклад, робила стільки репостів і стільки розголосів. Ну, якщо третина були шахрайськими, то я досі відчуваю свою провину. Так. Але тоді ти все постів, сьогодні перевіряєш. Ми будемо підтримувати, як можемо, але ти, будь ласка, будь обережна. Я, Максим, в тебе є зброя і дозвіл, а стріляти вмієш? Вмію. Я хочу тобі сказати, що коли розпочалось таке повномасштабне вторгнення, я пройшла навчання тактичної медицини. Декілька разів. Я вважаю, от хочу, щоб люди нас дивилися і бачили, що це повинен вміти кожен українець. Чоловік, жінка, неважливо, але кожен з нас повинен знати, як діяти швидко і що робити, мати свою індивідуальну аптечку. Я проходила таке мінімальне навчання з інструктором, як стріляти. Я пам'ятаю, що коли розпочалось це все, ми залучали військових, які навіть показували, як там автомат збирати, розбирати, тому що, ну, це необхідно. Просто важливо дуже. Я живу в будинку, який намагаюся максимально захистити і зробити з нього фортецю, знаєш? Яким чином? Ну, типу, скрізь охорона, камери, я за всім слідкую. Там, ну, а як по-іншому? Ніяк. Мені страшно. Я тобі відверто скажу, що були моменти, коли я навіть зараз прокидаюсь вночі. Я не можу заснути декілька годин, тому що мені здається, що хтось десь може там зайти, щось мені зробити. Але охорона є. Є, але мої, ну яка? Не фізично ж там постійно мене хтось охороняє, а така охорона. Поліція. Собаки є. Собаки і поліція. Знайте, покидьки, що її охороняє. І зброя є. Ну, і будь жінки ласка. України. Знаєте? А жінки, вони така сила, що ми своїх не віддаємо. Блін. Така історія, уявляєш, Маш? Чесно, ні. Це страшна історія. Мені, ну, я, моя психіка так працює, що я можу там якусь страшенний під внутрішній зажартувати, а зараз мене навіть це не рятує. Я готова допомагати. Дякую. Як можу, тому що чомусь жінок не захищають у нас. Інколи доводиться так. Самі за себе боротися. І от у мене різні відчуття щодо блогерів, блогів і таке інше. Але от такі моменти я, власне, розумію, що іноді це наша єдина зброя. Розголос.
власне. Ще одна історія з твого життя, яка, на мій погляд, теж дуже важлива в публічному резонансі, але почну з іншого. Під час одного з моїх виступів жінка підняла руку і поставила питання, мовляв, чоловік на фронті, ми намагаємося робити для них все, збір за збором, багато купуємо, і зрозуміли, що нас просто обкрадають. Угу. Корупційні схеми. І вона спитала, що робити? Я не знайшла, що відповісти, бо таких історій, що обкрадають волонтерів, заробляють на гуманітарці, на куплених автівках, да на всьому. Постійно. Що є така, для мене це піздец просто історія, коли закуповується обладнання, наприклад, в ті самі лікарні, дитячі або до будь-які лікарні. Зараз стільки поранених приїжджає, що обладнання дуже конче необхідне. І коли ти закуповуєш обладнання там десь в Європі, як гуманітарку, по найнижчій ціні, ну, уявімо, там, умовно, там, 30 тисяч євро, якийсь там УЗД-апарат або ще щось, приїздиш, тобі кажуть, ми його амортизуємо в сметі за 80. Угу. Тобто, добрі наміри людей, вони лупцюються на кожному кроці. Ноги підкошуються в кожного, хто має намір. Я вже мовчу про те, що вони багато задіють людей, витрачають грошей, знаходять ті гроші. І мовчу про те, як це, сука, взагалі можливо зараз заробляти на війні такими страшненними схемами. Ти також потрапила в таку ситуацію і також не промовчала. У мене одне уточнення. Це сталося після цього скандалу з цими бандитами чи до? Цей скандал, він довго тривав. Мені здається, що це було після. Після. Тобто тебе це не зупинило. Я до того, що тебе теж такі залякування і судові справи, і те, що ти не спиш по ночах, тебе не зупиняє, коли ти бачиш чергову несправедливість. Мені навпаки, якесь, знаєш, це відчуття такої гострої справедливості, що все повинно бути прозоро, чесно, все повинно бути правильно. Це відчуття заважає жити. З ним дуже важко, тому так, що тобі важко пройти повз, де щось не сказати, на щось закрити очі. Я насправді намагаюсь не на все, знаєш, кидаюсь, так. Також досліджуюсь. Але ж це теж історія з твого життя. Але ж я там якби фігурувала, так, це так. Мене особисто торкнулося, я особисто потрапила в цю ситуацію. Можемо про це розказати? Бо виявилося, що це просто найрозповсюдженіші махінації з закупівлею гуманітарної допомоги і військової допомоги. Да, ми автівки. Автівки, да, так. Ми закуповували автівки. Буквально там за день зібрала 1 мільйон гривень. Угу. І на автівки я витратила там 1 100 000 гривень. І ми швидко шукали, хто ж нам їх привезе. Ми знайшли таких людей, їх там порадили, знаєш, хто привезе. А ми закупили автівки, і потім через деякий час ми дізналися, що нам продали їх, по-перше, по завищеній ціні. І що ці люди різні махінації там проводили, і почало вже там розноситись це все. Але ті автівки особисто, які я придбала, все одно відремонтувала їх всіх. І кожна виконує, яка виконувала все одно свої завдання у військових. Тобто ці автівки ми передали військовим, просто виходить, що нас обманули на самій ціні за них. Тобто, розумієш, ти купуєш машину за 2000 євро, привозиш її в Україну і продаєш за 5. Ну, так, купила, так, я схему розумію. Купили рухлядь, вам привезли, а я тут її ще там ремонтую. Ти ремонтула. Купила за 5 і ще відремонтувала. Мені привезли, знаєш, таку величезну палету в 2 яруси, наповнену автівками. Угу. Так. Мені не дозволили їх там перевірити чи ще щось. Військовим вже потрібно. Я кажу, ну добре, окей, забираю, якщо ви кажете, що все справно, все працює, я забираю. Ну, попала там, ремонтувала там, ну, за свої там кошти частково, ну, також вкладаюсь.
Але не я цю справу розпочала. Цю справу розпочали СБУ, знову ж таки, які... Але після розголосу твого? Ні. Ні? Вони розпочали, вони самостійно знайшли, там приїжджали, збирали, були там і впізнання цих злочинців. Тобто правоохоронні органи працюють, намагаються за цим слідкувати і... Але і нам, волонтерам, потрібно бути дуже уважними. От в тебе є там зараз доступ до іншої, можливо, аудиторії, да? Великої жіночої аудиторії, яка сьогодні з тобою познайомитися, хто просто зайде з твоєї аудиторії подивитися твоє перше велике інтерв'ю. І ми сьогодні розмовляємо про тебе, про те, з чого складена ти. От якщо от виходити з цього і сказати, ну використай зараз цей момент. Що перше тобі сходить на думку, про що б ти хотіла заявити? Ти знаєш, я б, напевно, що не заявити хотіла, а точно знаю, що ті, хто буде переглядати наше з тобою інтерв'ю, я маю надію, що багато жінок всередині зрозуміють, наскільки вони сильні, на що вони здатні, як вони можуть десь постояти за себе, десь так. Можемо на когось покластись, але абсолютно кожна з нас може робити неймовірні речі, і це не просто слова. Не просто слова. Я знаю, що я можу зробити ще набагато більше. Ти можеш багато речей зробити для України, для сім'ї, для своєї там родини, для друзів, для будь-кого. Але діяти, навчатись, підтримувати, не засуджувати, розуміти, якось... Я дуже велику надію маю, що це жінки відчують і почують. Слова мають значення, але дії сьогодні стають більш дзвінкішими. Ми всі знаємо, як говорити. І говорять багато зараз, більш ніж потрібно. Але хто діє? Я повністю перестала реагувати на думки інших. Тому що люди для мене розділилися зараз на тих, хто говорить, і на тих, хто діє. Ті, хто говорить, в мене до них лише одне питання. Який ваш внесок в цю війну? Що ви зробили? Тоді поговоримо. Це дуже правильні слова, що ти їх доносиш до жінок. Я підписуюсь під кожним. Але знаєш, що моя історія? Жінки зараз мають ще усвідомлювати, що ми природою були вибудовані так, що ми спираємось на когось. Велика війна цю опору забрала. Що є чоловіки, в когось вдома живуть і працюють, і здорові, і прекрасні, але відчуття, що ти сьогодні є своя єдина опора, має надавати сили постояти за себе. Це в першу чергу потрібно зрозуміти. Я також, як би не було, є чоловік поруч чи немає. Я раніше також думала, так, що я багато чого не можу сама. Так. Ну, бо було відчуття, так, що ти сперся, довірився. Тобі хтось допоможе. Хтось допоможе. Знаєш, це як там влаштуватись на роботу, ось знайомі допоможуть, якісь там зв'язки, ти чогось доб'єшся, ну там хтось тебе підтримує. Але насправді нікому не цікаво тебе просувати, допомагати. Ти лише сама, так само, як ти сама піклуєшся про себе, про своє фізичне здоров'я, ментальне здоров'я, піклуєшся про своїх найрідніших, ти розвиваєшся, навчаєшся. В першу чергу ти, завжди ти. Я також, в першу чергу, піклуюся про себе, і коли відчуваю, що я можу дати тепер щось іншим, тільки тоді починаю допомагати іншим. Я взяла, і це було десь тижні два назад, я відписалась від більшої кількості блогерів не через те, що я їх не люблю там, чи не поважаю. Так, через себе. Мені так. І знову ж таки, я подумала зараз про себе, як мені комфортніше, як мені краще, і за таких умов, що я зможу зробити більше. Якось так це працює, не знаю. Більше треба... Добре, якщо допоможуть. Ми не будемо зараз казати, що ніхто нам не допомагає. Люди за велике вторгнення і їх допомога, мені здається, що це мене взагалі підтримка тримає. Підтримка завжди класна. Так. Але треба переставити зараз акценти. Зараз ти маєш спиратися на тебе, приймати допомогу, радіти, дякувати.
радіти, коли допомагають служби, в яких зневірилися півкраїни. Правда? Я без них би не впоралась. Не впоралась би 100%. І кожного разу, коли в блозі закривається якийсь там великий збір чи ще щось, я в першу чергу кажу, абсолютно, дякую людям, читачам, так, тому що тільки завдяки вам ми робимо те, що можемо. Але вже припинити чекати, що за тебе хтось щось має зробити. Це так має піти. Завжди після таких промов натхнення від сильної жінки логічне запитання, я його часто чую, як ти сама себе тримаєш? Я так розумію, по твоїм ідеальним ногам і сідницям, які я роздивлялася три доби, ти займаєшся спортом, так, в тебе є свої, ти не любиш це називати марафонами, але це курси. Але ти багато уділяєш уваги своєму тілу. Ментальне здоров'я як ти підтримуєш? Моє ментальне здоров'я тримається на фізичній активності, тому що немає нічого кращого, не психолог, коли ти не коуч. Працюю, але найкраще, що вивільняє стрес, який переживає, це пробіжка, прогулянка, якісь елементарні фізичні тренування вдома. Я не веду дійсно марафони, але це такі домашні тренування, це ціле ком'юніті, де ми з дівчатками, маючи там 2 квадратних метри, помедитували, порозтягувались, вивільнили, розуміє, що це негатив, і там ж в нас виробляються різні гормони, звісно, щастя. Тобто фізична активність для мене дійсно важлива. Це не тільки для роботи над своїм тілом, це в першу чергу цього відчуття спокою всередині. З психологом я раніше працювала, якийсь роблю трішечки інколи перерви. Зараз знову десь там налаштовую. Це необхідно. Я не вмію, не можу сама проживати певні емоції, не знаю, як діяти, і, звісно, звертаюсь. Але не приймала ні антидепресанти, витримала без них. От була розмова тиждень назад зі своїм лікарем, вона каже: «Лін, бачу, але давай без, ти зможеш». Тримаємося, тобто хоча б тут тримаюся, вибачаю. А в моменти, коли розумієш, що якби зараз написали смс хтось, що люблю, скучаю, хочу тебе, потрібні зараз такі тобі смс-и? Ні. Я відверто скажу, я не готова до відносин. Я до нових, я не готова, я не пережила досі своє розлучення, я досі хвилююсь через нього, накриває інколи, дуже. Пройшло скільки? Ми розпочали ці розмови там восени, наприклад, там рік назад, але офіційно розвелись після Нового року, там, ну, півроку так пройшло. Для мене це дуже маленький час, я досі проживаю своє розлучення, і, можливо, колись я відчую це полегшення всередині, коли захочеться від когось отримувати ту турботу. Розумієш? Чого ти боїшся найбільше сьогодні? Я навіть не хочу про це говорити. Тому що, звісно, єдине, чого я прагну, це про нашу перемогу, а боюсь протилежного. Дуже сильно боюсь. Так, я тебе розумію. Як тобі далася ця розмова? Класно. Мені було дуже приємно з тобою. Бачиш, та. А ти переживала. Можна тебе обняти? Можна мені тебе обняти? Дякую тобі.